Вчора борці із режимом Януковича, сьогодні можливі члени партії одного із найвірніших його соратників. Ці персонажі добре знайомі мешканцям Хмельницького. Вікторія Середюк, Дмитро Безпалов, Наталія Вишнівська – активісти, майданівці. Появу цих прізвищ у виборчих списках від партії вчорашнього регіонала Гереги підтвердив той самий Безпалов. Він поки що чинний депутат Хмельницької районної ради. Донедавна член прем'єрського народного фронту. Фронтовик змінив партійні кольори та вступив до лав прихильників регіонала Гереги. Хоча раніше активно виступав проти його діяльності як у Хмельницькій області, так і у Верховній Раді, звинувачуючи у відвертому підкупі виборців. Зміна курсу країни і відсторонення Януковича та його команди від влади. Це ми зробили. Зробили дуже дорогим шляхом. У склад Верховної Ради прийшли потужні фінансові олігархи, які на той час від Хмельниччини йшли саме як самовисуванцями. Я не боюся цього слова, але для мене ці люди є самозванцями. Із батьківщини, з якою у Народного фронту був невдалий політичний шлюб, Безпалова вигнали ще рік тому за порушення партійної дисципліни. Він досі називає себе майданівцем та декларує ідеали Революції Гідності. Щоправда, втілювати їх в життя збирається вже з іншою командою. Та відхрещується від колишнього патрона Арсенія Яценюка. Я йду на вибори від політичної партії за конкретні справи, лідером якої є Герега Олександр Володимирович. Я свято вірив в свого політичного лідера, з яким я був з 2009 року, це пан Арсеній Петрович Яценюк. Але мені, на жаль, дуже боляче за наслідки, які ми зараз всією країною відчуваємо. Відкрито називає пан Дмитро і тих, з ким збирається працювати у команді вчорашнього регіонала. Мені відомо, і я дуже радий був бачити поруч з собою в команді пана Гереги і Автомайдан Віко, і Наталка Вишнівська. Я дуже сподіваюся і переконаний, що разом спільною командою ми будемо йти із Алімом Міщуком. Тепер стає зрозуміло, чому риторика Аліма Міщука, діючого голови Ради Майдану, у сторону поплічників колишнього режиму змінилася. Кожна людина має право і на помилку, і на пояснення своєї позиції. Інша справа, як людина чи виправляє ці помилки. Я до того, що на сьогоднішній день, якщо так подивитися, мені навіть складно сказати, хто зрадник є. Чи є зрадник Герега, чи є зрадник Вишнівська, чи Безпалов, які пішли до нього. Наталія Вишнівська стала відома широкому загалу Хмельниччини після Революції Гідності. Тоді вона була і координатором самооборони області, і активною борчиною за революційні ідеали. Не лишилася осторонь і передвиборчої кампанії 2014 року. Разом із бойовою подругою Вікторією Середюк намагалися проводити люстрацію і вберегти подолян від невірного вибору. Громадяни, які вже забруднені в речах неприйнятних у голосуванні 16-го числа за диктаторські закони, ну не мають морального права там опинитися знову. Не може Віктор Бондар, Герега, такі інші, які 16-го числа голосували, прийти до влади знову і купувати виборців своїми обіцянками і грошима. Я закликаю людей, будь ласка, не продавайтеся. Щоправда, як показує час, моральні цінності пані Наталії виявилися не такими вже й стійкими. Після того, як з'явилися чутки стосовно її можливого висування кандидатом у депутати від партії Олександра Гереги до обласної ради, вона не є такою категоричною у своїх судженнях стосовно діючого нардепа. Буду вибирати дієвих, сильніших, активних, тому що я звикла перемагати. Ті гасла, які пропагує нова створена політична партія за конкретні справи, мені імпонують. Пропозицію я отримувала і, відповідно, якщо там мої зауваження, мої моральні цінності ніяким чином не будуть перечити ті стратегії, яку нова політична сила бере на себе, можливо, я і буду з ними співпрацювати. Звикла до перемог пані Вишнівська, певно, має коротку пам'ять. Майданівка сьогодні вже не засуджує вчорашніх членів партії регіонів. Більше того, тішиться результатами їхньої роботи на округах. Олександр Герега був членом партії регіонів. Алло. Так, на жаль, дуже багато людей було членами партії регіонів. Ось.
А ви категорично проти виступаєте? Я вважаю, що не місце і не штамп має говорити за людину, а якісь конкретні справи. А ось вчорашні соратники по боротьбі, можливий похід побратимів під прапорами партії за конкретні справи засуджують. Кажуть, вся справа уже зійде до грошей та влади. Що маєте на увазі Наталю Вишнівську? Вона була в партіях, йшла балотувалася в районну раду від комуністичної партії, була в «Свободі», була в «Ударі», була в нашій Україні. І я не дивуюся, що вона сьогодні попала в списки ГРГ. Без Павла Вдіма? Не знаю. Майданівець ніби, да. Не можу сказати, але будемо говорити, або дуже любить владу, або дуже любить гроші. Вони не тільки членами Ради Майдану, а взагалі їх не потрібно обирати, тому що вони, раз вони продаються, або продаються за гроші, або змінюють свою особисту думку, значить вони будуть там ж робити у владі те ж саме. Подруга Наталії Вишнівської Вікторія Середюк, за словами Дмитра Безпалова, теж збирається балотуватися до Хмельницької обласної ради від політичної сили власника «Епіцентру». Сама, щоправда, не надто вірна своїм переконанням. Це відео річної давнини. Тут посестри активно борються із вчорашніми регіоналами, а тоді ще кандидатами до Верховної Ради. У нас є мета, ідея української нації. Щоб гади не лізли в раду. Ті, які вже себе заплямували, лізуть. Бондар, Герега. Сьогодні пані Вікторія частково підтверджує наміри балотуватися від партії за конкретні справи дописами у Фейсбуці, а ось її соратники по Хмельницькій Раді Майдану такі дії не підтримують. Кажуть, таким як вона, не місце у їхніх лавах. Я взагалі вважаю, що люди, які пройшли Майдан і Євромайдан, це ідейні люди. Якщо вони перейшли на сторону тих, проти чого ми боролись, ну або у них не все вдома, або вони просто стояли на Майдані з щучиком в голові. Допустим, Вікторія у нас така вилізла. Будемо голосувати і як-то їх випіхувати. Списки кандидатів від політичних сил, які підуть на вибори, з'являться вже зовсім скоро. Тоді ж і буде відомо, хто залишився вірним своїм ідеалам, не зрадив принципів, за які стояв на Майдані. А хто продався за примарну можливість отримати таке бажане місце у залах тієї чи іншої ради. Варто, аби тільки виборець розібрався, хто є хто.